Доброго раночку. Сьогодні зібрала свої ванди на полив. І так як вчора були питання по вандам, я тут по догляду, то хочу сьогодні розказати ще раз і, може, більше про них. Зібрала їх на полив. І я використовую бутлики 6-літрові. Розводжу воду до теплої температури. Така температура повинна бути 36-40 градусів, щоб було тепло, ну, приємно така, можна сказати, на дотик. Також і спочатку я їх заливаю. У мене ванди є в горщику, трошки тріснула, у мене літала. Я її ставлю також в обрізану баклажку. Ой, ну так, баклажка обрізана. Ну, є в корзинці ванда. Таку миску стару знайшла і її використовую під полив. Беру просто водичку і поливаю по всьому периметру, так, щоб змочити все коріннячко. По кругу. І є місце, де видно скільки, докуди, бачите, відкуди починають рости корінчики. От я буду наливати водичку по самий верх, так, щоб не замочити стовбур, бажано. От буду наливати, вона буде напитуватися. От мій. Бачите, за сантиметр до основи. Зараз ще покажу. Це в мене 2 літри входить водичка. Так, щоб вона не доставала до туди, відкуди росте коріннячко. І так я роблю з усіма вантами. Я їх заливаю. Зараз я розвожу в 6-літрові бульки з води воду, щоб вона була тепленька для рук. І так, зараз щось трошки потім розкажу про добриво. Також змішую це коріннячко. Ну і от також в мене вода бунті розведена тепло. Просто заливаю по максимуму. Тут також має десь 2 літри води сюди входить. На мої 4 ванди входить 2 баклажки 6-літрових. І ось так ось. Вода не дістає до основи. Тобто за пару сантиметрів до основи, звідкіля ростуть коріння. Залишаю так на 15 хвилин їх. Замочила всі ванди і хочу розказати про добриво. Є в мене такий дозатор від кашлю, від суспензії дитячої, яким я користуюся. У мене мірний стаканчик такий з-під орхочки залишився. Я собі лаком нігтів помітила, покуди мені буде 16-17 мл для добрива ось цього. І в мене є мірна ложечка для сипучих добрив. Тут якраз 1 грам ложечка для сипучих. Вона в мене залишилась від якогось попереднього добрива. Може, знайду, то обов'язково покажу вам, з якого, щоб знали, що є мірна ложечка. Так, знову ж таки, я поливаю 15 хвилин, замочую їх в водички в тепленькій, а потім будемо додавати добриво і знову заливати ванди. І тоді вже залишаю на хвилин 40, можу і на більше. Літо можу взагалі залишити на пару годин і піти десь в магазин, і вони в мене стоять і напитуються водичкою або добривом, або з добривом, або без. Через полив я поливаю
добривом. Це так, щоб собі вмістило в складі азот, фосфор, калій. І через полив я можу поливати або водою, або якоюсь кислотою. Кислота в мене зараз є борна. Розкажу тільки про неї, тому що інших зараз в мене поки немає в моєму сьогоднішньому. Немає в мене зараз їх. Але всі кислоти я чередую також. А, ще в мене є. Або це нікотинова залишилась, або це бурштинова. Точно не знаю, в мене якісь були залишки. Значить, борна кислота, вона чим хороша? Тим, що вона сприяє продовженню квітоносу. Тобто мої фаленопсиси, вони продовжують квітнути. І ще плюси в борній кислоті, вона вбиває шкідників також. Є відео у мене на каналі, там, де я влітку не знала, чи то якісь крилаті, які не шкодять рослинам, чи то тріпси, полила я борна кислотою, і навколо ванди просто посипалися і трупи цих крилатих. Тому рекомендую також борну кислоту, як від шкідників боротьба або профілактика. Так, борна кислота. До речі, в Ашані вона також дешевше стоїть, ніж в аптеці. Я купувала її за 20 гривень чи за 25, щось таке. Ну, тут 20 грам також хорошо. Борну кислоту розвожу одну мірну ложечку на 5 літрів води. Можна більше. Раз на місяць підживлюю якимось стимулятором такому росту. Це ЖБ-101, це витяжка з кедра, сосни. Ну, така підживка дуже класно діє на орхідейки. Про циркон в мене відео є в розділі відтворень. Як діє циркон, як його розвожу. Це ще старий циркон, зараз вже є український виробник. Я просто нагребла ще влітку. Ось. І є добриво, яке, ну, біодобриво. Також його можу чередувати через полив. Тож дуже гарно діє на орхідейки. Значить, через полив у нас добриво з НПК. Там самі дивитесь, як хочете. Ви можете, взагалі це 20-20-20, саме найкраще добриво. Ну, у мене на сьогоднішній день 40. 40-20-20. Я хочу, щоб вони трошки наростили листової і сприятимуть цвітіння трошечки пізніше, не зараз. На цвітіння буду вже поливати добривом, яке фосфор і калій більше процентовку має. Бо азот, це азотне виходить добриво, тут 40-20-20. То азот дає нарості, сприяє росту листя і сприяє росту коріння. Так. Водичкою я користуюсь відстояною. Це, звичайно, вода з-під крану. А вже ж краще, щоб це була очищена вода, профільтрована. У мене такої можливості немає фільтрувати, тому я, звичайно, воду з-під крану. Я живу в Києві, набираю, вона відстоюється в мене в баклажках десь дня 4, і я її використовую. Сьогодні буду поливати добривом також. І от вони в мене постояли. Залишається водичка, вона вже прохолола. Вона вже прохолола, тому я доливаю туди кип'ятку. Доливаю кип'яток. І знов на дотик вона повинна бути така класна, приємна, як вона була 15 хвилин тому. Беру добриво, збовтала його так гарненько, щоб воно перемішалося. І беру мірний стаканчик, це 5 мл. І 2,5-3 мл я на 2 літри води, так як написано на упаковці, розвожу в половину
менше лью добрива для ванд. Значить, тут 3 мл води виливаю і розвожу. У мене такий пензлик великий, яким я вже давно користуюсь. Розводжу добриву в тепленькій водичці. До речі, бурштинову кислоту потрібно розводити гарячою водою, а потім розмішувати вже в тій воді, якою ви будете поливати, бо вона не розтане. Залишаю орхідеї на 40-45 хвилин і потім буду зливати водичку, ставити їх на місце. В слідуючих відео покажу, де вони в мене стоять, і розкажу ще, може, щось цікавеньке вам про свої ванди. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. Спокійного, тихого всім дня. Бувайте!